Друзі, всім привіт! Є у нас одна класна навчальна цікавенна історія, нова, ну як нова, нова, вона у нас на каналі, а по факту для нас особисто вона зовсім не нова. Доки будуть люди, що дозволяють собі таку розкіш, як самостійний вибір автомобіля, доти і у нас будуть отака купа отаких класних нових історій. Поїхали. Вони так пердять, потім сцеплення бросаєш, там турбіна все роздута, бензин льється. Хром цей повицвітав. Фарба відвалюється. Це так в рідній фарбі. Полірувати срочно, затягувати в пленку. Машина, знаєте, скільки коштує? 16. Це вже крилишко від цього автомобіля. Можна просто навіть банально порівняти з двох сторін. Історія досить стандартна. Спочатку ми маємо Volvo, Volvo S60. Volvo коштує 16 тисяч. До речі, для 15-го року це овір до хура. Це американець, це навіть не Т6 мотор, це звичайний Т5 мотор. Але мова зараз не про це. Йому автомобіль піпець як сподобався. От дуже класна машина, нема до чого причепитися. Він спочатку бачив цей автомобіль на авторинку Чапаєвка і звернувся до нас для того, щоб ми його подивились. І як ви зрозуміли, якщо автомобіль у нас на каналі, то там зовсім все не так класно, як комусь кажеться. На даний момент автомобіль знаходиться вже в Київській області, отже, вирушаємо на подивитися. Сейчас как с ланча даст сходу ролом, пуля улетит. Обычно, знаешь, когда типа вот Power Boost делаешь, на газ нажимаешь сходу, вот как раз они так пердят, потом сцепление бросаешь, там турбина все раздута, бензина льется, и пух. Не было никогда такого, что звонишь по машине, потом приезжаешь, а там тачка другая. Да. Я так, здрасте, машину продаете, продаете, что расскажет? Да ничего, говорит, нормально, все ездит, все работает. Ехали смотреть «Шевроле». Приезжаю, ну там машина под подъездом, типа, смотрите, а я потом, если что, подойду. Окей, туда-сюда бегаем, под подъездом нету, дом уже три раза оббежали. Потом звонят, что там мы машину не нашли, ну сейчас выйду. Подходим, стоим рядом, разговариваем что-то, что там по машине. Да ничего, там то-то, там шаровый поменял это. Я говорю, а где машина? Ты говоришь, так вот же. Показывает, даже хули копейка стоит. Мы, сука, через весь город ехали, понял? Обычно... Говорю, а Каптива где? Да, мы ее полгода назад продали. Так, а что расскажешь ты про машину? Чуть-то больше до человека, да? В принципе, можем. А что знает, расскажите. А, і капот не відкрився. Перед тим, як почнеться огляд, треба сказати, чому нас так дохура. Насправді, можна подумати, що ми заздалегідь знали, що там мертва машина, і ми спеціально на неї їдемо. Насправді, контент повинен був декілька годин бути зовсім на іншій машині. Справа в тому, що ми їздили до Білої Церкви оглядати Chrysler C300, лімузин. Для свадьби було у нас таке замовлення. Лімузин особисто ми оглядали вперше, і тому відправили так до хура експертів. Ну, один був стажер. До речі, він вже пройшов нашу сертифікацію, і він вже нормальний технічний фахівець. І щодо технічних фахівців, друзі, ми не справляємося, нам треба ще. Тому, якщо ви талановитий, пользуйтесь случаєм. Будь ласка, всі контакти внизу, пишіть, дзвоніть, без уваги, ми вас не залишимо. Так от, повертаючись назад до Києва, Руслан каже, хлопці, у мене тут, блін, машина, треба подивитися, якраз по путі, давайте заскочимо. І от відповідь, чому нас так дохура. Ми зовсім не чекали цей автомобіль, він по всім параметрам повинен бути класний. А кришечки від акумулятора нету, чи просто сняли, щоб... Не знаю. Може, в багажнику. Вона по документам якого року стала на облік? Ще варто зазначити, що, ну я вже казав, що машина 15-го року, коштує вона 16 тисяч доларів, це овер дофіга, тому що вона давить на Т6 мотор. І навіть не повноцінний Т5. Тобто Т5 мотор це зазвичай 2,5 турбо, а тут звичайно 2-літровий екобуст, фордовський мотор стоїть. Тобто цінності у цього автомобіля по двигуну, ну такої собі. Але зараз причепимо картинки. Що по стану кузова і по пошкодженням, вони не сильно такі вгашені були. Машина плюс-мінус нормальна. Тобто ми розуміємо, що там
по-хорошому капот треба замінити. Хоча я знаю безліч людей, що можуть його відновити, але по-хорошому його треба поміняти. Треба поміняти ліве крило, треба замінити бампер, поставити підсилювач бампера. По-хорошому, по чесноку так скажу, що треба ще замінити радіатори, тому що вони, ну, таке, там десь трошки вже є. Можливо, навіть треба звернути увагу на п'ятки кріплення переднього підсилювача бампера. Короче, криміналу по автомобілю немає. Безпека вся ціла. Ніде нічого, от навіть прицепиться нема до чого. Вольво сіренька підкапотно. Тут на скрилишку Вольво оригінальне крутилось. Фара в нас оригінальна, 13-й рік. Це вже крилишко від цього автомобіля. Відсутня кришечка на акумулятор. Помасло заводні й горловині. Трошки-трошки є нагар. Тут кліпси у нас відсутні. В принципі, чистенько. Тут по мотору все у нас сухо. Видно сліди кручення подушки. Якщо взагалі можна, щоб не топтатися тут. Просто метр здайте. У нас Volvo по кузову. Ось так воно взагалі виглядає. Є дефект по капоту, по зазорам. Все рівненько, гальма трошки коризійна. Колодки видно оригінальні, по вихлопній. Ось такі вони чорненькі. Так, бампер у нас фарбований. Поблищувався. Тут накладка трошки ця не стоїть на місці. Тут сюди тріщини, тріщини відвалюються, тут притерте. Решітка ця не від цього автомобілю. Бампер, видно, фарбований, пофарбували ж з граткою. Тут все трошки відвалюється. Бампер тут під перекрас. Капот міняний по ньому. Порядок. Тут такі м'яти на залом. По зазору все більш-менш непогано. Там так само фарба відвалюється. Лишко тут 90. 110. 200 є. Ну, у нас підфарбоване. Гальма корозійні. Скоріше за все, доведеться їх міняти, бо можуть не притертись. От така доволі глибока вже. Нагляд дзеркало. Невеликі є по ньому нюанси. Скло 14-го року. Хром цей повицвітав від хімії, від мийок. Стійка сама 108-183. Трошки тут щось напиляли. По даху 90-96. Є такі невеликі подряпини. Ну, не маленькі, але глибокі. Навряд чи вже поліровкою прибереться. Проємо 70. Так, тут крилишко. Слідів кручення немає. Дверка так само. Все у нас тут добре. Подушка на місці. Ну і дрот реєстратора тут також захований. По бамперу тут недогліки. Тут вже до чорного збито до пластику. І бампер по зазору, в принципі, непогано стоїть. Парктроніки трошки криво, от видно. Є у нас нагар в вихлопних трубах. Тут пошкодження, тут такі мілкі, тут стовпчик якийсь був трошки подряпан в зоні. По грузці, по кришці є великі недоліки. Кришка не фарбована. Так, по багажнику трос у нас. Компресор є, піна є, домкрат, балонник є. Невеличкі п'ятна. Так, тут у нас ліхтар цей. Цілий, є такі підкраси по бамперу, тут недоліки. Бампера по-хорошому перекрасити. Кривишко це у нас все по заводу, тут, до речі, так само є скол. Добре, нічого не крутилось. Тут перепилів, окрасів, нічого у нас немає. З цієї сторони подушка у нас на місці. Все, порядок. Стійка 124. Стіжці трошки дісталось крилом, 127, тут все порядку. По зазорам все у нас непогано. Тут у нас на крилі є така вмятина з пошкодженням ЛКП до ґрунта. Гальма аналогічна корозійні. Диск так само побитий. Фара вже мутна. Трохи лак починає злазити. Тому що якось так по кузову
багато таких нюансів, якими доведеться змірюватися або їх перефарбовувати. По сидінням шкіра в нормальному стані. Регулювання поясниця. Все у нас працює. Дверна карта у нас тут не стоїть на місці. Пістон не защелкнутий. Тут сидіння все в гарному стані. Ворсові килимки. Тут шкіра ціла, воздуховод цілий. А килимка нема одного? Одного нема, да. Кермо таке трошки підзамучене. Тут невеликі подряпини є. Нитка вже потрохи розходиться. Слідів паршиву, перетяжок нічого немає. Так, у нас безключовий, батарея розряджена. Треба міняти. Датчик дощу є, датчик світла. Так, далі по меню. До речі, на англійській мові. Російської немає, української. Трошки так незручно. Зараз ми клімат включимо, перевіримо. Все добре, по жалюзям. Все у нас тут працює, дзеркало ціле по люку. Відкривається, відкривається, є пам'ять. Оці дуже часто у них кришечки відламуються. Тут все добре, дзеркало ціле. Так, ліфтів по рулю у нас немає. Тут куліса ця побита по коробці, до речі. Парктроніки камера у нас є, голос є, але щось вона трошки криво показує. Трошечки пізніше під'їхав вже і під'їхали замовники, їх 20 чоловік і жінка. Також підійшов і власник самого автомобіля. До речі, він є нашим підписником, за що йому величезне дякую. Він також є учасником Вольво-клубу. Але повернемось до автомобіля. По наружі машина має там безліч всяких подряпин, коцок. Ну, коротше, нічого кримінального, нічого тотального, нічого поганого. Але це лише на перший погляд. Чому я так кажу? Тому що я впевнений, що більшість із вас, точно так же, як і наші замовники, не побачили б одного факту, що побачив наш Руслан на третій хвилині огляду автомобіля. Трошки ланжерончик. А, і этот крашений, да? Ланжерон. Цей, видно, що у нас фарбований. Нюанси є по окрасу. Деформація є. Точно видно, щось робилось. Трошки є там деформації по ланжерону. Сліди від стапельних робіт присутні. Треба зазначити, що це не є проблема нашого замовника. Він просто не повинен про це знати, він не повинен про це здогадуватися. У кожного є своя робота. Тим паче, що попередні фотографії ніяк не розполагають до того, що там буде якийсь ремонт цих ланжеронів. Але він є. Наскільки він тяжкий? Зараз Сергій з Русланом знімуть фару. До речі, Volvo вона знімається легко. Тут дві штучки знімаються. І все. І фара залишається в руках. І це все з дозволу замовника. Дивимося на сам ланжерон. Сюда я полетела, да? Ну, да, попереду. Прямо, но больше досталось этой стороне. Да, он там следы от зажимов его тянулся, этот ланжерон. Судя по опылу, вот это вот тоже подтягивалось с точки, да. Просто подрихтовали. Добрый. Добрый день. Добрый. А вы покупки? Ага. По кузову в ней выходит капот, крыло миняне. І бампер передній міняний. Все так в рідній фарбі. До речі, поміняне в колір. Просто зняли з одного автомобіля, поставили на інший. По підкапотному із нарікань трошки при запуску є сторонній шум з роликів. Тоді вже або в ГРМ треба дивитися, або ролики наразі так встановити. Це не вдається, воно трошки потріскало, потім затихло. Далі бампер передній під перекрас, пошкодження є по капоту. Ну і по бамперу теж там він такий зам'ятий. Є деякі нюанси по кузову, наприклад, як подряпини якісь, от по даху, от якщо подивитись, якщо зблизька розглядати, оце от таке, от полоси.
деякі поліровкою приберуться, а деякі ні. По підкапотному є запитання до ланжеронів. Ти от якщо заглянути, можна подивитись, в принципі, от його тягнули от туди, де найяскравіше от світло падає, зараз покажу, бачите, от такі точки. По-хорошому таке треба заїжджати на розвали, дивитись, щоб все правильно вистояло, щоб всі колеса стояли, тому що це вже геометрія кузова, яка була нарушена і яку виправляли. Ну і подушка двигуна відкручувалася. І оцій поличці тут трошки дісталося. Оце теж видно. Це не заводське, можна просто навіть банально порівняти з двох сторін. Це від цього автомобіля, ось це міняне і бампер. Це все з одного автомобіля взято. Одне, друге, третє. Фара одна міняна, ну, оригінальна. На фарах чуть-чуть, видите, лак облазить. Полірувати срочно, затягувати пленку. Машина, знаєте, скільки коштує? 16. Це вище некуди. А по факту, що у нас? По салону є запитання. Да, там так, куліса трошки побита. По мотору трошки є шуми після запуску по ролікам. Треба вже дивитись, туди лізти. По кузову бампер у нас передній, да, підокрас, задній підокрас. Дуже багато, хоч вони і мілкі, але такі глибокі подряпини, які по факту там, ну, до ґрунта. І з ними вже нічого не зробити. Ну, в принципі, всю інформацію розповів, що пробіг по ній рідний, показав інформацію. А ще з того, що таке прям дуже погано, це у нас ланжерон тягнувся. Ну, якби в точки зору, да, підбору, це вже, ну, не рекомендований автомобіль до покупки. Ну, в принципі, повідомив всю інформацію, люди сказали зараз, ну, спитав в них, далі дивимось, не дивимось. Сказали, зараз пару хвилинок подумаємо, ну, і потім відповіли, що ні, дякую, ми поїхали. Ітог. За Русланом повторювати не буду, він все вже розказав. Я єдине, що скажу, що по ісходним даним, цей автомобіль, навіть для людини середньо плюс-мінус технічно образованої, це машина, ну, по-перше, там капот дійсно можна було полагодити, але його поставили новий оригінальний, крило поставили оригінальне. Людина не економила на ремонті. Звісно, що машина йде просто оверпрайс поверху ринку, тому що вона нормально зроблена. Але є один момент. Коли бачиш дуже багато разів одне і те саме і розумієш, як воно виглядає. І у нас, у Руслана, у любого нашого технічного фахівця є така насмотреність. Ми дивимося майже 50 автомобілів в день. Коли, ну, коротше, це від 30 до 50 легесенько через наші руки проходить. Але не всі, далеко не всі звернуть на це увагу, тому що воно плюс-мінус зроблено, наче воно так і має бути. Але воно рихтовано, воно гнуте, воно не так, як повинно бути. Також треба зазначити, що замовник до нас потім після цього звернувся, замовив послугу під ключ, ми знайшли йому автомобіль, але це вже буде інша історія. І машина вже обрана на даний момент, на машину видано гарантію, і машина поїхала вже бороздіть простори нашої необ'ятної держави. На сьогодні у мене все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.